якщо немає цього сказати. І я знаю, що він правду говорить. І я говорю правду. Але якось от так от таке я то розумію, що схопило, значить, якусь деталь схопив, а решта і не так. 10 листопада 1998 року ведемо запис автобіографічної розповіді пана Левка Лук'яненка. Я Лук'яненко Левко Григорович. Народився 24 серпня 1928 року в селі Хріпівці Городнянського району на Чернігівщині. Народився в селянській сім'ї. Мій батько і мати працювали в колгоспі. Потім у 41-му році почалася війна, і незабаром батька забрали на фронт. От разом із тим, що радянська армія вся відступала, він також десь пішов, і його довго не було. У 42-му році батько повернувся. Це сталося таким способом. Він під В'язьмою попався в полон. Там 230 тисяч радянських військ попалися в полон, німці їх оточили, і всі ці тисячі розігнали по різних таборах. Батька мого завезли в гомельський табір. Це був дуже тяжкий табір, там щодень до 200 чоловік помирало. Але німці дозволяли українцям виходити із цього табору додому. Але як дозволяли? Треба було, щоб прийшла дружина, чи мати, чи там хтось із родичів, і показав пальцем, що мій оцей чоловік. І тоді німці, пересвідчившись, що справді ця людина є та, про яку клопочуться, вони випускали. Робилося це як? Табір був обгорожений колючим дротом, і люди до табору, до дроту підходили. З другого боку німець йшов, і коли, ось, наприклад, люди йшли, там, от моя мати так зробила, вона поїхала туди в Гомель і каже, що тут мій є Грицько Лук'яненко. А вони кажуть, де твій той Грицько? І тоді німець йшов з матір'ю вздовж цього колючого дроту, і батько там стояв, і мати його не побачила. Але батько побачив мати, і він кричить: «Наталко!». Мама звернулася вже очима до нього, і вони пізнали один одного. І тоді німець каже, як прізвище того чоловіка. Мама каже, це Грицько Лук'яненко. Німець до нього підходить і питає, як твоє прізвище. Батько каже, я Лук'яненко Грицько. Отже ж, мати не збрехала, і тоді цього батька випускають, і мати взяла батька і привела додому. Так із нашого села, із Хріпівки, повернулося у 42-му році чимало чоловіків. Вони в цьому таборі були страшенно виснажені. Батько був виснажений до останку. Але прийшовши додому, мати його якось поступово виходила. Тоді повернулося до Хріпівки десь їх чоловік, мабуть, 15. І із них більшість померли. Тому що вони, попавши до хати, вони хотіли дуже їсти. І в жінок тих не вистачало сили волі, і вони давали їсти. І ці люди померли від того, що наїдалися, і померли. Моя мати мала залізну волю, і вона витримала ритм. І давала батькові суп картопляний, дуже такий пісний, легесенький. Батько був страшно голодний. Батько лежали на печі, бо не здужали ходити, і звідти плакали і просили, дай же їсти, бо я ж тут помру з голоду. А мати казали, не помреш, не помреш. І от тако оце ми діти сиділи і слухали, як оце відбувалося. Заки у батька наладилося травлення, то без кінця його мучив цей понос. Але мати знали, що хай краще цей понос, поступово він стабілізується від травлення, але не можна дати переїсти. І справді поступово батько наладив травлення і поступово почав поправлятися і видужав.
І це був один із небагатьох випадків на селі. Більшість таких людей померло. Потім батько став вже господарем і почали працювати, і багато розповідали про те, як вони, як їх погнали мобілізованими вже в радянську армію, як їх там під Брянськом німці оточили і забрали, власне, ніякої війни практично вони не бачили, їх просто гамузом німці оточили і взяли в полон. Тобто, з одного боку, ми бачили, як виступала та Червона армія, якої практично не було, а з другого боку, батько розказував на великих просторах, як радянська армія розвалювалася. В німці у нас колгосп не розігнали. Вони скликали людей і кажуть, ви можете собі робити, як хочете. Якщо ви хочете, то залишіть собі колгосп. А якщо не хочете собі колгоспу, то можете розпустити його. Нам від вас нічого не треба. Це ваша земля, це ваше поле. От як ви собі будете робити, так будете мати. Ми в кінці осені хочемо, щоб ви нам трохи заплатили картоплі або зерна, або ще чогось. Більше нічого. Але ми можемо привезти вам техніку. Бо МТС, які були до війни, за наказом радянської влади були вивезені, і ці машини десь поступово йшли на схід, а потім їх там покидали в болото, і вони десь пропали. Німці привезли свою техніку, плужки свої, трактори. Ці плужки були маленькі, і батькові не подобалися. Хтось їх використовував, хтось не використовував. Одним словом, що почали садити і сіяти все, що могли, що хотіли, і скільки хотіли. У кінці 42-го року німці сказали, щоб люди здали трохи картоплі і там м'яса якогось. І батько загрузив піввози картоплі і відвіз у районний центр Городню. А м'яса із цілої вулиці вирішили віддати корову одну. Селяни зговорилися, і там такий Іванищенко був. От відігнали їхню корову, ось, а всі інші трохи потім дали. От такий був податок. Тобто це був абсолютно невеличкий податок, і нікого він не обтяжував. І матеріальне становище людей справді стало кращим. Ну, чоловіків було мало в селі, але ті, що були, допомагали тим, яких, сім'ям, які не мали. Але вперше можна сказати, що люди дістали свободу працювати на землі. І вперше вони зібрали свій урожай, і вперше цей урожай став основою для їхнього достатку. Отже, з осені 42-го року матеріальне життя справді в селі стало набагато краще. У 43-му році прийшла радянська влада, і в 44-му році мене взяли до армії в кінці. Я мав ще тоді 16 років, обрали в 17 років. Проте із школи я ходив до 6 класу Хрипівської школи. Нас, старших, трошки таких більших хлопців, взяли до Городні на військову підготовку. Там ми були 2 тижні, нас учили стріляти, бігати, лягати, вставати, і там бігти ланцюгом, там прикривати один одного. Ну, тобто початки військової науки. А потім через 2 тижні зібрали нас усіх і пальцем показали, ось ти, і ти, і ти, збирайся і підеш до армії. І на мене також показали. Я встав і кажу, що я не 27-го, я 28-го року. Ну так представте документи і тоді не підете. Я прийшов додому і сказав матері, що маю йти до армії. От, треба дістати документи. Мати пішли в Городню, але ЗАГС був розгромлений і нічого, документів ніяких не було. Влада свідчень не приймала, хоча все село знало, і мої ровесники знали, що я 28-го року, але влада свідчень тих не приймала, документів не було, і мені прийшлося йти до армії. Я довгий час, і в 44-му, і 45-му році, довгий час заявляв, що я 28-го року, але на те вже далі ніхто не звертав уваги. 28-му, ну і будь 28-му, хоча це разом із 27-м. Спочатку із Чернігова направили нас у Житомир, і якийсь період я був у Житомирі, там розподілили, був я в піхотному полку, от, вчили воювати, вчили стріляти, ось, і так далі. Але Житомир для мене був дуже цікавим таким містом, першим, як сказати, яке, де я побачив цікаві речі.
Виявляється, що була українська повстанча армія. І ця повстанча армія відправляла свої загони по лісах північ України. І ось одного разу по Житомиру на трьох машинах проїхали, ці машини були студебекери, проїхали загони української повстанчої армії. Це було дивне нахабство, тому що весь Житомир був заповнений радянськими військами. А вони вздовж основної вулиці на трьох машинах, студебекерах проїхали і з піснями українськими, і співали українських якихось партизанських пісень. Я тоді не розпізнав, що це за пісні, але чув, що українські пісні якісь дуже такі патріотичні. Вони пролетіли з тими піснями через основну вулицю Житомира і поїхали далі. Поки розібралися, що це бандерівці, і поки зібрали погоню, вони вже були в лісі. Коло лісу ці машини десь там забрали, кинули вони і десь пішли далі. І одним словом, що погоня за ними припинилася, нікого із них не знайшли. Наш полк стояв на роздоріжжі одної і другої вулиці, на розі такому нібито. І один у нашому полку був після цього, після такої події, страшенно завзято висловлювався проти борців за волю України, проти тих бандерівців. І одного разу, коли він стояв на посту біля входу у військову частину, а навпроти був парк, і з того парку пролунав постріл, і цей солдат був убитий. А по полку пішла така чутка, що він дістав за те, що виступав дуже гостро проти бандерівців. І тоді все це було дуже цікаво для мене. По-перше, я ніби ось близько тут повз нас проїхали ці бандерівці, повстанці. По-друге, що раз цього чоловіка вбили, то значить хтось є серед нас, який має зв'язок із тими повстанцями. І він сказав, указав на цього чоловіка, і коли він стояв на посту, підказали, і його застрелили за це. Отже, серед нас, очевидно, є ці повстанці. Я почав придивлятися, хто ж би то міг бути. І коли ставили мене на цьому посту, коло того, навпроти того парку, то я все придивлявся, в той парк, чи там не з'явиться якась людина, з якою я міг би поговорити. Ну, але, звичайно, що така людина не підходила. Вона не говорила, і тому я не міг з ними сконтактуватися. Цей військовий полк, то був 93-й піхотний полк, він стояв ніби в кварталі. Це була от одна вулиця, потім центральна вулиця і поворот в другу вулицю. Капітан із нашого полка, із нашого батальйону, він один такий капітан, він сам був росіянин, десь із центральної Росії. І він, коли обговорювалися оці події, що приїхали ці бандерівці і потім убили того солдата, який дуже був проти них, він провів політзаняття і дуже лютував і кричав проти бандерівців. І ось одного разу, коли він йшов по цій центральній дорозі, вулиці, і повертав на ту меншу дорогу, то навпроти через ріг із зруйнованого будинку, то була руїна, видно, чи снаряд, чи бомбою зруйнувала, там просто купи цегли лежали. То із-за тої цегли пролунав постріл із пістолета, куля попала йому в ремінь і вийшла назад. Через те, що куля попала йому в ремінь, в попругу, то вона перемістила його кишки. Його взяли у лікарню, і він через 3 години страшних мук помер. Це додатково нас всіх, так би мовити, насторожило і сказало, що, очевидно, серед нас є справді ті, які хочуть України, а і тому прибирають тих, хто не хоче України. Для мене, хлопця сільського із Чернігівщини, де національна свідомість була зовсім така низька, і ідеї національної свободи майже ніколи не було. Я, власне, в себе почув таку першу ідею тоді, коли розказав мені Михайло Коваленко, з яким разом пасли корови, про те, що навідався батальйон Української повстанчої армії в Солонівку, село Солонівку. Тоді я вперше це почув. Ну, а тут, уже будучи в армії, я ось оце діло бачив. Отже ж, переді мною, такого напівзрусифікованого українця, виникло питання, з ким я є?
перед, загалом перед от нашими з північної Чернігівщини це виникло питання, бо нас змішали різних українців з різних областей. І куди ми похилимося? Командування говорить російською мовою. То що нам треба теж чтокати? Чи щокати? І кілька хлопців із Городнянського району почали чтокати. А я собі так подумав, а чому це треба так пристосовуватися до тої російської мови? Тут же нас більшість. І хоча у Хрипівці не чиста українська мова, але ж ми українці. І навіщо пристосовуватися? А чому не залишатися самими собою? І я почав хилитися до тих, хто почав виправляти наш суржик на українську мову. Ота любов до України, вона там визначилася. Якось ота любов до лану, до поля, тут вона набувала політичного характеру. Я почав щокати, а не чтокати. І це був продовження того розвитку, яке пізніше заложило в мені національну свідомість. Це був 44-45 рік. Потім...